Новий автобусний маршрут з'єднуватиме Велику Балку та автостанцію номер 2. Відкрити його планують вже у вересні. Нині ми на вулиці Чайковського на стартовій зупинці. Звідси автобус роз'їжджатиметься у двох напрямках. Тож поїхали, протестуємо! 5 нових автобусів невдовзі вийдуть на вулиці Кропивницького. Транспорт середньої місткості придбала міська рада. Вартість – майже 16 мільйонів гривень. Два автобуси розпочнуть роботу одразу після ремонту дороги по Полтавській. Сполучатиме Велику Балку по новозбудованій дорозі по вулиці Степана Разіна з вулицею Полтавською. Далі мікрорайон Ковалівка, Критий ринок, центральна частина міста і знову на Велику Балку по вулиці Преображенській. Через вулицю Новгородську. Створити додаткові маршрути комунального транспорту чиновників закликали самі містяни. Люди скаржаться, виїхати з Великої Балки, наприклад, до автовокзалів, ринків чи обласних лікарень без пересадок неможливо. Та й постійні черги. Тяжело добратися. З дітьми усе в поліклініку, єлі всунулися, влізли. Це ж... А в мене троє дітей, це дуже важко влізти, сісти, і це дуже важка робота – сісти в автобус. Якщо будуть лишні, то це буде дуже хорошо. Під час тестової поїздки водій автобусу констатує, на маршруті є ділянки з обмеженою видимістю. Відтак, перш ніж він запрацює, необхідно встановити додаткові дорожні знаки. По місту тут таких труднощів немає. От єдине, що Велика Балка, от там по провулку Степовий. Є, ну, можливо, будуть ускладнення в роз'їзді транспортних засобів. І провулок об'їзний, коли крутий поворот, нічого не видно. Я гадаю, що там треба поставити дзеркало. Ну і, можливо, в деяких місцях поставити знаки пріоритету, ну, в русі. Номер маршруту Велика Балка, автостанція номер 2 у міськраді ще не визначили. Проте відомо, що його тривалість становитиме трохи більше години. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.